Є моменти, які ніколи не набридають. Всім привіт! Я Тетяна і вітаю вас на каналі. Кілька тижнів тому ми повністю обрізали нашу мамілярію, щоб її переукорінити. Тоді було трохи хвилююче. Як поведе себе верхівка, чи не загниють зрізи, чи зможе рослина відновитися? Сьогодні вже можна побачити відповідь. Погляньте на зріз верхівки. Він став абсолютно сухим і вкрився щільною захисною коркою. Саме заради цього ми й підточували краї олівцем. Тепер добре видно, що під час висихання тканини рівномірно втягнулася всередину, а шкірка не завернулася через край зрізу. І навіть з'явилися маленькі перші корінці. Отже, рослина готова до посадки. Тепер поглянемо на середню частину. Вона теж чудово пережила просушку. Зріз ми злегка присипали деревним попелом. Він чистий, рівномірний і повністю готовий до посадки. А тепер погляньте уважно на дітку. Чесно кажучи, такого результату ми майже не очікували. Поки верхівка лише готувалася до вкорінення, ця крихітка вже сформувала майже десяток молодих корінців. Вони світлі, здорові і вже готові рушити в ріст. Це означає, що рослина не просто успішно пережила обрізку, вона вже активно готується до нового життя. Для такого експерименту це справді чудовий результат. Усе йде саме так, як ми й сподівались. А що зі старим пеньком? Поки що жодних змін. І для кактусів це абсолютно нормально. Після обрізки вони можуть досить довго залишатись без будь-яких зовнішніх ознак росту. Іноді нові бруньки прокидаються через місяць, іноді через кілька. Тому просто залишимо його в спокої. Після підсушки на підвіконні він зараз перебрався на подвір'я, на свіже повітря і сонце. Тепер будемо чекати. Переходимо до посадки, але спочатку приготуємо правильний субстрат. Для мамілярій дуже важливо, щоб субстрат був повітропроникним і швидко просихав після поливу. Чим швидше після поливу просихає ґрунт, тим краще працюють корені. Саме тому ми використовуємо ось таку суміш. 50% крупний гравій. Він створює міцний каркас і структуру. 20% універсальний ґрунт. Це єдина органічна частина суміші. 10% дрібний гравій. Він заповнює великі порожнини між камінцями. Ще 10% дрібний керамзит. Він додає повітря і робить суміш ще легшою. І останні 10% бита червона цегла. Чому саме цегла? Часто можна почути питання, чи обов'язково купувати дорогий гранулят Ceramys. Насправді він дійсно дуже хороший. Але якісна червона цегла за своїми властивостями працює дуже схоже. Вона теж виготовляється із обпаленої глини, основу якої складають алюмосилікати. Її пориста структура накопичує воду в своїх порах, а потім поступово віддає її корінню. Саме тому ми вже давно використовуємо звичайну биту червону цеглу. У наших умовах вона показала себе чудово. Звичайно, умови вирощування у всіх різні, тому цей рецепт не є універсальним. Але саме для нас він працює вже багато років. Субстрат готовий. Тепер найголовніше – ми нічого не закопуємо. Просто ставимо кактус на поверхню сухого субстрату. Так само висаджуємо дітку і окремо середню частину стовбура. Нові корінці самі знайдуть шлях у глиб субстрату. Але виникає одна проблема. Верхівка важка, коренів ще майже немає, тому вона падає. Рішення дуже просте. Обкладаємо основу великими камінцями. Вони працюють як природні підпірки. Єдина умова – використовуйте інертний камінь, який не впливає на хімічні властивості субстрату. Найкраще для цього підходять граніт або кварцит. А ось вапняк і мармур краще залишити для інших цілей. Коли поливати? А ось тут найважче, бо треба нічого не робити. Після посадки ми не поливаємо. Даємо рослині спокійно почати вкорінення. Перший дуже обережний полив приблизно через 1-2 тижні. І лише тоді, коли рослина вже починає утворювати нові корені. Є ще одна маленька підказка. Коли кактус почне триматися в горщику, це майже завжди означає, що коренева система вже почала працювати. Мені особливо подобається, що тепер кожна частина нашого кактуса отримала шанс на нове життя. Роздвоєна верхівка стане окремою ексклюзивною рослиною в нашій колекції. Дітка вже готова до самостійного росту. Середній сегмент, можливо, ще здивує нас новими пагонами. А старий пеньок, якщо все піде добре, теж прокинеться і почне кущитися. До речі, були питання про незвичайне роздвоєння верхівки. Не можу стверджувати 100%, що саме зміна умов стала його причиною. Але дихотомічне галуження відбулося невдовзі після пересадки у майже повністю мінеральний субстрат із гранітного щебеню
та перенесення рослини на яскраве сонце. Схоже, такі умови виявилися для неї значно ближчими до природних. Що буде далі, покажемо в наступних відео. Разом простежимо, як проходитиме вкорінення, коли прокинеться старий пеньок і чи дасть середня частина нові пагони. Якщо вам було цікаво спостерігати за цим експериментом, підтримуйте відео лайком. Якщо у вас є власний досвід переукорінення кактусів, обов'язково поділіться ним у коментарях. І, звичайно, підписуйтесь на канал. Логіки і розуміння, спокою і світла. До нових зустрічей!